Два брати запевняють, що збирали гриби, а їх запідозрили у контрабанді. Інцидент стався на Любомльщині. Там 20 вересня прикордонники виявили двох чоловіків майже за 1,5 кілометри від державного кордону. Ті їхали мотоциклом у напрямку прикордонних знаків і мали з собою пакунки з цигарками. Їхній захисник каже, що волиняни перебували у лісі біля кордону, бо збирали там гриби, а один із братів знайшов два пакунки, обгорнуті в поліетиленову плівку. Мовляв, забрали їх і вирушили додому. У прикордонному загоні переконані, що то була спроба незаконного перетину державного кордону, хоча і виявили їх майже за 1,5 кілометри від нього. Твердження захисника про те, що особа-1 спільно з братом перебували у лісовому масиві неподалік державного кордону і збирали гриби, є малоймовірним з огляду на вечірню пору доби, в цей час 18:50 година. Крім цього, особа-1 з братом рухались мотоциклом і мали при собі тютюнові вироби. Встановлені такі обставини справи дають підстави для висновку про наявність у особа-1 умислу на перетин державного кордону України для переміщення тютюнових виробів. Одного із братів Любомльський суд визнав винним. Йому присудили 8,5 тисяч гривень штрафу. Чоловік оскаржує таке рішення.